Будівництво нового цеху з виробництва сирокопчених ковбас у селі Гірчичне Донаївецького району розпочали рік тому. Кажуть, мотивація потужна. В області намітилася тенденція до нарощення поголів'я великої рогатої худоби та свиней. Отже, робота буде, тому з будівництвом цехів тут не зволікають. Буквально ще рік назад на цьому місці знаходилися тільки фундаменти. І це за рік ми власними силами своєю будівельною бригадою вже змонтували приміщення нового виробничого корпусу по виробництву сирокопчених ковбас. Це цех по виробництву сирокопчених ковбас. Збудоване приміщення адміністративно-побутового корпусу і збудоване приміщення термічне. Щомісяця у новому цеху планують виготовляти до 30 тонн сирокопченої продукції, додатково до тієї, що виробляється зараз. А це більше 100 найменувань – ковбас, шинки, баликів. Якість і безпеку власної продукції тут гарантують. Задля цього працює нова сучасна лабораторія. Лаборанти запевняють, виробництво контролюється на кожному етапі. Контролює вхідну сировину, саму продукцію, допоміжні матеріали. Також лабораторія контролює санітарний стан обладнання на виробництві, санітарний стан працівників питної води. Куди продати свою продукцію, навіть з урахуванням майбутнього значного зростання її обсягів, тут не турбуються. Кажуть, вже сьогодні подільське підприємство добре знане в усій Україні. Від Полтави до Львова. В кожному обласному центрі, майже в кожному обласному центрі у нас є представництво або свої бази, або на рівні реалізаторів. М'ясопереробне підприємство у Гірчичні на сьогодні одне з 9 промислових виробництв Донаївецького району. Більшість з них працюють в харчовій і переробній промисловості. За минулий рік вдалося значно наростити виробничі потужності району, кажуть в райдержадміністрації. Цьогоріч темпи планують тільки прискорити. Ми запустили в цьому році, в нас є, ми запустили і почав працювати. В нас зареєструвався в Донаївецькому районі ливарно-механічний завод. Він раніше називався Донаївецький арматурний завод. Там мінялися в нього власники, але на сьогоднішній момент, на даний момент Донаївецький ливарно-механічний завод працює і випускає запорну арматуру. Це задвіжки, крани, переходники, фітінги для жилищно-комунального господарства. І вони зареєстровані в нас на нашій території. Також в нас на теренах Донаївецького району перереєструвався Смотрецький кар'єр. Він раніше входив в Нігенсахпром. І він зараз теж зареєстрований в Дунаївцях, він зараз працює. А ще у планах донаєвецьких посадовців – активна співпраця з іноземними інвесторами, зокрема з білорусами. За фінансової допомоги наших північних сусідів тут планують воскресити ремонтно-механічний завод. Уже розроблені інвестиційні проекти, капіталовкладень чекають іще 2 місцевих підприємства – плодоконсервний комбінат і хлібзавод «Райспоживспілки». Анна Чешук, В'ячеслав Добровольський, з Донаївецького району для Подільської панорами.